історична реконструкція сплав солі, яка присвячена 1125-й річниці першої писемної згадки про місто Калуш. Я думаю, що вона цікава. Ось тут вона проходить на Домбровському кар'єрі, тут, де зв'язано практично більшості із солью. Я сьогодні виконую роль калузького боярина, який власник соливарні калузької, який доставляє сіль, направляє сіль до Галича, до князівського двору і отримує за це, як кажуть, чесне золото. Бо дуже дорога сіль була і цим ми торгували. Ну, дивіться, ми ніколи не могли подумати про те, що колись сіль стане в дефіциті. Хоча ми живемо в глобалізованому світі, тобто проблем з цим немає. На ринок України по втраті солидару соляних шахт ми втратили видобуток нашої солі, якусь частку економіки, але на наш ринок зайшла турецька сіль, польська, румунська. В даних колбах я просто зібрав і йодовану, і кам'яну сіль солидарівську. Зібрав солидарівську крупнозернисту, це, яка добувається, вона ще мелиться потім. Я колекціоную, збираю сіль, тобто вона у мене залишилася, її зараз в продажі немає. Тобто в свій час, досліджуючи солевидобування, солеваріння, ми дослідили певні криниці, які є на території нашого району. Це є, зокрема, село Петранка, село Новиця, де є одне джерело, одна криниця. Ми провели такі заміри, це є глибин цих криниць. Також виварювали сіль, щоб зрозуміти, чи це є розсіл, насичений, концентрований розчин. Тобто на табличках ми можемо бачити, що з літри рупи в середньому ми отримували по 300 грам солі, це є насичений розсіл. Також в свій час ми провели аналіз новицької рупи, це є звичайна кухонна сіль. Ми взяли багато дуже художніх намірів, щоб воно було десь в якійсь мірі цікавіше. І це середньовіччя, і ми дотримуємося цього середньовіччя, як варили, як випарювали. У нас і соливари спеціально, які це готують, і дрова, і ту рупу, які привезли. У нас є боярни, які розпочинають, у нас є наглядач з цими, у нас є зварич. Так що ми багато взяли десь образів із середньовіччя. Ми взяли і ігри, ми взяли і скоморохів. Я думаю, що це буде цікаво. І цікаво для наших калушан, це буде цікаво і для галичан, тому що у нас дуже багато гостей сьогодні приїхали переглянути наше дійство. І думаю, що ця згадка, співпраця Галича і Калуша і надалі буде продовжена.